2956 закарпатців щеплено протягом 24 червня. Це рекордна кількість вакцинованих за добу, що свідчить про активацію кампанії на Закарпатті. А за позаминулий тиждень понад 7900 краян щепилося від COVID-19. Із них 720 в Ужгородському центрі вакцинації. А за минулий тиждень, попри вихідні, 6500 осіб. Відкриваємо ще 4 додаткові центри вакцинації в Закарпатській області. Це Ужгород, Мукачево, Хуст, Виноградово, Тяч. В Закарпатті по всій області будуть активно вакцинуватися. Це ті громадяни, ті люди, які не попали в 4 хвилі вакцинації. І тому вони от зараз мають відкритий легкий доступ до вакцинації, як я вже говорив, на протязі 20 хвилин. Вони приходять в центр вакцинації, реєструються. В Ужгороді центр вакцинації працює в Падіюні, у місті Мукачево, Хусті, Тячеві, в приміщенні райдержадміністрацій, у Виноградові, в будинку культури. Як потрапити саме на вакцинацію до центру? Перше, це є через додаток або мобільний додаток «Дія», тобто хто вже зареєструвався, може прийти туди і відповідно отримати свою дозу вакцини. Вакцина буде використовуватися поки що виключно «Коронавак». За сприянням обласної державної адміністрації створений кол-центр. Задіяно більше десятка людей, котрі оперативно виходять на наших громадян, запрошують їх на вакцинацію. Крім того, записатися на вакцинацію можна через сімейного лікаря. Аби отримати щеплення, з собою потрібно мати документ. Дані вносяться в систему охорони здоров'я, адже без цього неможливо буде отримати міжнародний сертифікат про вакцинацію, а згодом і ковідний паспорт. Хочу наголосити, що оскільки процес вакцинації має бути безпечний, то усі присутні в центрі вакцинації повинні дотримуватися маскового режиму, потрібно зберігати дистанціювання, оскільки, ще раз повторюся, наша мета – безпечна вакцинація, і для того, щоб всі процеси відбувалися з дотриманням протиепідемічних заходів та інфекційного контролю. Не потрібно влаштовувати таких черг. Крім 5 центрів вакцинації, ще 13 амбулаторій забезпечують вакцинацію краян. Також здійснюють щеплення другою дозою AstraZeneca. Вакцина наявна у достатній кількості. Також активно працюють з цільовими групами. Щеплюють вакцинами Камернаті або Pfizer. В основному це освітяни. З'явилася і нова опція від Міністерства охорони здоров'я. Щеплення організованих колективів від 50 осіб. По максимуму усуваємо всі бар'єри. Запрошуємо на вакцинацію, особливо тих осіб, котрі мають можливість уже вакцинуватися, тобто зараз настав той чи інший етап їхньої цільової групи. Це є митники, це є служба автодору, це Держпродспоживслужба, санаторно-курортні заклади, це є маломобільні громадяни, це є вікова група 60 років плюс. Активно, щоб приймали рішення, отримували своє щеплення. Адже від того, як активно закарпатці влітку будуть вакцинуватися, залежатиме, як зустрінемо чергову хвилю захворюваності на COVID-19, що очікується восени.